Хорошо. Що? Зробилось все. Окей. Наталія, а ви бачу. думаєте, Джо мав би вже приєднатись, бо я його не бачу? Але Дар'я, я бачу тільки Олександра на Ютубі, коли цей лайв зробилось все. Окей. Наталія, Так. а ви думаєте, Джо Наталя, мав тепер, би будь ласка, приєднатись? виключіть звук в Ютубі. там. Але Дар'я, я бачу, я виключила звук на Ютубі, але в мене йде я крупним планом, і той, хто розмовляє, той крупним. Переключіть, поміняйте вигляд. Так, в мене вигляд на моєму комп'ютері вигляд є нормальний. Зараз я запустю. Гляну, як тут. А Ага. Дар'я, Так, ага, поміняйте, у вас вид стоїть галерея, бо начебто до класів показує. що? Дар'я, це YouTube, на YouTube, що ви можете... Що ви кажете, Олександр? Поставте, будь ласка, вигляд декілька спікерів. Щоб було. Ага, Валерія. Добре, поставила. Поки. Зараз подивимося. Дар'я, ви бачили? 5 секунд зараз. О, все, спрацювало. Але тільки я бачу вас, мене і вас. У мене декілька спікерів, і я піннула, Є, уже пару. Давайте Здорово. вимкни, будь ласка, оцей звук пілікання, і я не бачу Джо. Джо мав би вже приєднатись. Я думаю, що він приєднається через хвилину. Добре, тоді мені запускати вже людей. Я думаю, що так, тому що це займе час. Я думаю, що запускайте, я буду їх вітати. Але Я знаю, що видно тільки мене і вас, Олександр. Чомусь. Мультиспікер. Вибачте. О, я бачу тепер колін. Я бачу тих, у кого вмикнута камера. So you have... Але я бачу. Добрий день. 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 Доброго дня. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Доброго дня всім. Доброго дня. Good morning. Daria said that she doesn't see Joe yet. But I'm sure he's coming. Joe is here, Okay, I great. think. Good morning, Joe. Are you А. here? Олександр, ви можете подивитись на YouTube, чи в мене правильно стоїть settings? Good morning, Daria. Yes, I am here. So I have to find you. Okay. Okay, John. Добрий день. Добрий день. Okay, so we already live on YouTube. Great. And we have 268 people already with us, 69, 270. And we live on YouTube as well. And we all pinned, so see us. Excellent. So it seems like a good time to begin, yeah? Yes, I think so. We can start. It's 9 a.m. our time and 16 there, so
Yeah, I think we can. We have 218 people, so another 20 people and we will be full here on Zoom. Another 15, yeah. Great. And if people come in a minute or two late, that's fine as well. Yeah, I guess I'll begin our time today. Добрий день, hello. Welcome to everyone who is with us on Zoom and on YouTube right now. Добрий день, я рад вас всіх бачити. Ми будемо починати. У нас 9 година ранку у Штатах і у вас 16. Ми вас вітаємо, вітаємо всіх тих, хто дивиться нас на Zoom, хто до нас доєднався до Zoom і на YouTube. Якщо у вас є якісь коментарі і запитання, пишіть їх у чати. З нами Дар'я, вона нам допомагає з відповідями на запитання і з перекладом. Тобто ми вас чуємо. Якщо ми не можемо відповісти на ваші запитання зараз, то ми їх збираємо і ваші запитання ведуть наші лекції у майбутньому. Тобто, тому знайте про це, ми вас чуємо. Yeah, I just said that we know that like they can communicate with us in chat, live chat on YouTube, on Zoom, both. And Daria is monitoring and collecting questions, and even if we do not answer questions right now, we collecting them and like we follow them in the future. Yeah. Добре. Thank you. And we do want to acknowledge and thank everyone for the excellent questions that were asked in the chat last week. Ми хочемо, щоб ви знали, що ми бачили ваші запитання у чаті, вони прекрасні, дякуємо за них. І у чаті минулого тижня, і ми про них знаємо, ми їх читали. Дякуємо. It's clear from the questions that were asked that people are holding a huge sense of responsibility right now. Ми зрозуміли по вашим запитанням, що ви маєте дуже великий сенс відповідальності зараз. Тобто ви відчуваєте себе відповідальними у своїй роботі. And this is one of the reasons why you are willing to look hard topics like suicide in the eye. І це тому, що ви відчуваєте відповідальність, ви згоджені подивитися цю тему суїциду їй в очі, дуже важку тему суїциду. You are showing up to do the hard work, and so we are showing up here in solidarity with you today. Ви показуєте свою таку важку працю, сильну працю, а ми з вами в солідарності тому, щоб підтримати вас у цій нелегкій праці. And we also want to acknowledge that there are a large number of people who are not able to participate in the chat. І ми також розуміємо, що є люди, які не можуть брати участь у чаті. And so we extend a welcome to people who are watching the recordings of these sessions later on. І ми також розуміємо, що дехто буде дивитися нас у запису. So the reality is that perhaps as much as 2/3 of the people participating in this training are not able to ask us questions directly during these meetings. Ми розуміємо, що десь 75% людей не можуть, не мають можливості запитувати, надавати нам запитання. And for that reason, we welcome your questions, and we also acknowledge that it will not be possible to answer every question. І тому, будь ласка, задавайте запитання, і також хочемо сказати, що ми розуміємо, що кожне запитання, ми не в змозі на кожне запитання відповісти, але ми їх групуємо і будемо старатися. Thanks a lot.
We hope that the curriculum that we will share with you will go a long way to helping answer many questions that are on your minds. Сподіваємося, що той курікулум, який ми будемо надавати вам, допоможе вам відповісти на ті запитання, які у вас є зараз. Тобто, коли ми озвучимо всі наші теми, весь наш тренінг, ви зрозумієте багато чого нового. And I want to thank Daria for her work in collecting the questions so that we can review them as data for where this conversation needs to go next. Ми дякуємо Дар'ї, яка збирає ваші запитання, групує ваші запитання, і ми можемо з ними розуміти, ми вживаємо їх як дані, як дослідники, і будемо йти далі з вашими запитаннями. So we will begin today's conversation in a similar place to where we left off last time. Ми почнемо дуже схоже, як ми починали минулого разу. I see that there is a question. Okay. Someone. Андрій, ви... Так. Добрий день всім, я перепрошую, а запис іде, бо я щось не бачу цих позначок. Запис іде, так. Запис іде. Ми live on YouTube зараз. Ага, ясно, все. У нас зараз люди можуть дивитися на YouTube також. Угу. І запис залишиться на YouTube після. Дякую. Угу. Окей. So, similar to last week, we encourage you to practice developing a self-awareness of your own current internal states. Так само, як і минулого тижня, ми вам пропонуємо подумати, як ви відчуваєте себе всередині, перед тим, як перейти до цієї нелегкої теми. І подивіться на термометр. And you do not need to report what number you identify right now, but please notice your number. Будь ласка, виключіть мікрофон, якщо ви його включили, і ви не повинні нам давати цифри тут, цифру, але просто зрозумійте, де ви знаходитеся в термометрі прямо зараз. And use whatever number you have right now as a point of comparison. So throughout this conversation, you can check in with yourself to see if it changes. І вживайте цю цифру просто як такий гачок, до якого ви можете зрозуміти, що ви, як ви себе почуваєте прямо зараз. І також порівняти, як ви почували до цього чи перед цим. And again, there is no right or wrong answer. It is simply data for you. І немає правильної чи неправильної відповіді. Це просто дані для вас, дані, які ви можете використовувати для себе. So for today, we will begin again in a similar place to where we left off last time by talking about the suicidal urge. І ми сьогодні будемо розвинемо розуміння, що таке суїцидального потягу. And also this process of будь ласка, вимкніть мікрофон. В когось вмикнути мікрофон, і це дуже незручно. Катерина Карачук, будь ласка. Дякую.
Я просто в мене інший, я по-іншому бачу, я не можу вас вимкнути. Дякую. Ну, я видела, что вы, вот писали. Будь ласка, якщо ви з нами, впевнені, що ви вимкнули мікрофон, чи підіть на YouTube, ми вас не будемо чути там. Дякую дуже за розуміння. Sorry, Джо. Thank you. And the reminder here is that the most important tool that we have as helpers is our ability to manage our own reactions and stay present in support of the person experiencing suicidality. Ми маємо розуміти, що щоб допомагати іншим, ми маємо розуміти себе. І це дуже важливо розуміти, де ми знаходимося саме, щоб бути в такому спокійному стані, щоб допомагати тій людині, яка схильна до суїциду. We also want to take a minute and acknowledge that suicidality and self-harm are not always the same thing. Ми ж хочемо відмітити, щоб ви знали і розуміли, що самоушкодження не завжди тотожне суїциду. People may engage in intentional self-injury for a variety of reasons. Люди можуть самоушкоджити себе з багатьох і різних причин. It may be to manage experiences of pain. Може для того, щоб зрозуміти і відреагувати біль, тобто щоб мати можливість зрозуміти біль і його якось змінити. It may be to express extreme distress. Щоб показати дуже сильний дистрес. It may be to have a small instance of self-control in a life that feels very out of control. Може бути для того, щоб показати і відчути контроль, хоч маленький контроль у житті, яке не має контролю зовсім. But if you take time to think about each of those examples, none of them include a wish to die. Але якщо ви подумаєте про кожен з прикладів, який я навів, ви зрозумієте, що там немає бажання померти. In fact, I would argue that each of the examples I gave include an indirect wish to live. Навпаки, я можу сказати, що кожен приклад, який я привів, він саме показує бажання жити. Someone wants to have a sense of control or to decrease distress. Хтось хоче знизити стрес, хтось хоче мати контроль над своїм життям. That implies that they have a sense of continuing to live. Але це дає саме розуміння, що вони хочуть продовжувати жити. Тобто всі ці приклади, вони дають розуміння, що є бажання у людини жити. Now, sometimes people can engage in self-injury and accidentally die. Іноді люди можуть робити собі самоушкодження і случайно померти, якось випадково померти. So we want to still take it seriously. Тобто ми повинні брати самоушкодження серйозно. Це не просто так. But an important part of our work is understanding the meaning behind the behavior. Але саме важливе у нашій праці – це розуміти мету, розуміти, чому люди хочуть себе самоушкоджити. So this is an important distinction to make. Це дуже важливе таке
питання, на яку ви маєте мати відповідь. Важливо для вас рішення, яке ви маєте зробити. I have had many meaningful conversations with people when I have asked a specific question about this. І я мав дуже багато розмов з людьми, коли я запитував дуже такі специфічні запитання про це. When the person is talking about self-injury, I have asked the following question. Коли люди казали мені про самоушкодження, я запитував такі запитання. I ask, is this something that you are doing because you want things to change or because you want to die? Я запитував, ви це робите тому, що ви хочете щось змінити, чи щоб померти? And that can lead to profound and insightful conversations. І це таке запитання може привести дуже таких сильних, дуже зрозумілих, дуже важливих бесід. And because we cannot reliably predict who will attempt to kill themselves, having this information is helpful in working to understand the person that we're talking to. І тому, що ми не можемо точно предсказати, сказати, хто в майбутньому саме захоче покінчити життя, це дуже важлива інформація, яку ми маємо, нам треба мати, щоб допомагати. And one more point about this distinction that I want to make before we move on. І ще одне, що на чому я хочу зупинитися перед тим, як ми підемо далі. Some people engage in self-injury for years and years of their life. Деякі люди самоушкоджують себе багато років свого життя. And some people experience suicidality for years and years and years. І деякі люди відчувають суїцидність, тобто таке бажання суїциду, теж на протязі багатьох років. Something to look out for is a phenomenon of habituation. Що треба розуміти і на що треба привернути увагу, це звичка суїцидності. A person may, at one point in their life, scratch their skin and make just small cuts. Якась людина може просто трошки пошкрябати свою шкіру і зробити маленькі такі порізи на своїй шкірі. Over time, the cutting may become more severe. З часом ці порізи можуть зробитися більшими, сильнішими. And maybe as the person habituates to the experience of self-injury, the action can become dangerous to their life. І може, чим довше і більше вони можуть це робити, тобто ушкоджувати себе, в якийсь момент саме ця звичка може привести до того, що вони можуть пошкоджити своє життя. So we encourage you to look for signs of habituation when talking with someone who is experiencing suicidality. Тобто ми вас запрошуємо дивитися на звички, коли ви працюєте з тим, чи маєте діло з тим, хто відчуває суїцидність, таку, то дивіться на дивіться на звички. And also to not
assume that a small action is not dangerous. І також не думайте, що маленькі такі дії, вони не страшні. For example, if someone, particularly a child, says that they put their pillow over their head because they wanted to die, that is not something that could actually kill them. Наприклад, якщо ви почуєте від когось, наприклад, дитини, що він поклав подушку на себе, щоб померти, це не означає, що він може себе пошкодити, він може померти від цього. But it could potentially be one step in a process of habituation. Але це може стати процесом в маленьких крочках до звичок, які саме можуть і привести до суїциду. So we encourage you to be aware of the intent behind the behavior. Тобто ми вас запрошуємо, щоб ви розуміння, що саме стоїть за цим, за цією поведінкою, який намір має людина, коли вона робить щось, якусь дію. Це дуже важливо розуміти, що за намір стоїть за цим. If the person says that they put their pillow over their mouth because they wanted to die, we encourage you to understand they have said they want to die. Якщо ви чуєте від людини, що вона поклала подушку на своє обличчя, тому що вона хотіла померти, ми вас запрошуємо, ми вас просимо розуміти, що вона вам саме каже, що вона хоче померти в цьому реченні. This slide is a reminder of information that we shared last week. Цей слайд – це нагадування на ту інформацію, яку ми з вами ділилися минулого тижня. Do you want me to read it again in Ukrainian? No, I think just to remind folks, it's important information, but we've talked about it already. Це важлива інформація, але ми про це вже говорили з вами минулого тижня. Ми просто нагадуємо вам. An important part of our work is decreasing the stigma around talking about suicidality. Дуже важливо для нашої роботи, для того, що ми робимо, це зменшити саме стигму, зменшити таке як відчуття чогось поганого, коли ми кажемо про тему суїцида. So it's important for us to be able to ask direct questions and talk openly about the topic ourselves. І тому дуже важливо саме для нас задавати прямі запитання і відкрито розмовляти про цю тему самим із собою і з іншими. And this is where, as an English speaker, I am curious how this information translates. І мені цікаво, як це перекладається на українську, тому що я розмовляю англійською, як людина, яка розмовляє англійською. So, do you want me to translate it? Sure, yeah. Yeah, so, do you want, what do you... Well, Okay. I'll just, I'll focus on a couple of points then. In English, people oftentimes say that a person committed suicide. Часто в англійській мові ми кажемо, що людина зробила суїцид. In Ukrainian they say that like they put hands on herself or himself. They put hands on themselves.
Okay, thank you. That's helpful. The reason that we in English point out this word committed is because in English there are three types of things that people commit. В англійській мові є три речі, які люди commit, тобто якби роблять. We say that people committed suicide, committed crimes, or committed sins. Тому що ми кажемо, що людина commit саме зробила суїцид, зробила якусь кримінальну річ, і також вона commit, саме це слово, воно значить, що зробити якийсь гріх. So if we want to encourage an open conversation without stigma, we need to be aware of the association of those words. Тобто ми повинні розуміти, коли ми вживаємо слова, які саме слова, яке значення за цими словами. Дякую, Юлія. Тобто вчиняти, що вчиняти суїцид, вчиняти злочин, вчинити гріх, тобто прямий переклад на українську. Я дякую за допомогу. So we recommend using direct language like someone died by suicide. Ми рекомендуємо вживати мову, пряму мову. Хтось помер від суїциду. We also recommend acknowledging the impact of suicide on the people that know and love a person who has died. Ми також рекомендуємо розуміти і казати про людей, на яких вплинув суїцид людини, яка померла від суїциду. Тобто люди, які були поруч, яким це було важливо, які любили цю людину. Not only is a suicide a traumatic loss for loved ones, Це не тільки втрата для тих, хто любили, but the research shows that if you have someone in your family who has died by suicide, your chances of experiencing suicidality are significantly increased. Дослідження кажуть про те, що якщо хтось помер у родині від суїциду, у всіх інших у родині теж піднімається можливість теж померти від суїциду. So we have a term to identify this group of people. І в нас є термін, щоб назвати цю групу людей. We talk about people being suicide loss survivors. Ми кажемо про цих людей як люди, які вижили суїцидну втрату. For example, I have had family members die by suicide, so I would be a suicide loss survivor. Тобто, якщо в мене хтось помер в родині від суїциду, я буду саме тим вижившим після суїциду, після втрати від суїциду. And by having a name for this group of people, we can acknowledge the impact on someone who has lost a loved one to suicide. І коли ми маємо саме термін, саме слова, як ми називаємо цих рідних, цих людей, які були навколо, ми даємо також розуміння важливості, що трапилось з цими людьми. And the other recommendation here is to ask direct questions. And by that, we mean to not use euphemisms or indirect language when talking about suicide. І тому ми рекомендуємо вживати пряму мову.
Тобто запитувати прямо, не вживати юфемізми, не вживати якісь переносні значення, а говорити з людьми прямо, коли ви говорите на цю тему. So if you are wondering if someone is experiencing suicidality, you are encouraged to ask directly, do you want to die, or are you feeling suicidal? Тобто, якщо ви розмовляєте з кимось, маєте діло з кимось, що ви думаєте, що вони переживають суїцидальність, якби ви запитуєте прямо, ти хочеш померти, ти думаєш про суїцид. Тобто ви запитуєте про це. Asking the question will not put the idea in someone's mind. Коли ви задаєте запитання, ви не кладете ідею в чийсь розум. Тобто ви не підштовхуєте людину, коли ви задаєте пряме запитання. But it will help to create a sense that it's okay to talk about. Але ви даєте можливість, даєте розуміння, що про це можна говорити, що це добре про це говорити. And where isolation is one of the biggest risk factors, having that ability to connect with other people is really important. І так як ізоляція – це один з важливих факторів суїциду, мати можливість проговорити про це, мати можливість мати людей навколо себе, які розуміють тебе, це дуже важливо. But the best thing you can do is offer to listen. Але, тобто, саме краще, що ви можете зробити, це запропонувати послухати, тобто відкрити вуха. And sometimes people may not want to talk about it much. Але іноді люди не хочуть про це говорити, не хочуть про це говорити багато. So we ask more than once sometimes, and we let people know that we are here to listen. Тобто ми людям пропонуємо більше, ніж один раз, і ми даємо їм знати, що ми є в їх житті, якщо в них буде можливість чи буде бажання з кимось поговорити. Тобто ми там, ми в доступі, але ми не нав'язуємося, але й не боїмося при тому ж самому нагадати, що ми є. The last thing I want to point out on this slide is the recommendation, do not tell other people all of the details about a suicide. Саме важливе ще, про що я хочу сказати, поки ми на цьому слайді, не... Can you repeat it one more time? Do not... Yeah, do not tell people all of the details about a suicide. Не ділітеся, не кажіть деталі, як саме відбулося самогубство. Не діліться і не кажіть деталі про це. We have found that that is not helpful and actually can be harmful, detrimental to other people. Ми знайшли, що це не допомагає, і може дуже сильно знизити, може сильно розрушити, зруйнувати людину інших. Деталі про це. So you can talk about the fact that someone died by suicide, and you can talk about the fact that they were in a lot of pain, but avoid the specific details about how the person died. Тобто ви можете казати, що людина була у болі, що їй було погано, щоб вона вмерла з суїциду, але ви не даєте спеціальних деталей, ви не вглиблюєтеся в то, як це саме вийшло. And if you are working with children, be aware of their developmental age. А також, якщо ви працюєте з дітьми, розумійте, де вони знаходяться на
рівні свого розвитку, тобто де вони когнитивно, що вони можуть зрозуміти в своєму віці. As we said before, children as young as 5 and 6 can understand the concept of suicide. Як ми про це казали раніше, діти такі молоді, такі малі, як 5-6 років, вже розуміють, що таке суїцид. But you would obviously want to be more simplistic in your conversation with a 6-year-old than someone who is an adult. Але ваша бесіда з дитиною 5 років повинна бути набагато простішою, ніж з тим, хто вже дорослий. And so a recommendation is to tell the child, but then allow them to come back to you and ask questions if or when they are ready to do so. І наша рекомендація в праці з дітьми – розказати дитині, а потім дати дитині можливість повернутися до вас, коли в неї будуть більше запитань пізніше, після того, як вона подумає про це, тобто, щоб мати двері відчинені для цієї бесіди. So before we go forward, I just want to invite you in your own mind to notice where you are on that thermometer scale right now. Перед тим, як ми підемо далі, я вам пропоную зупинитись і задуматися, де ви саме знаходитеся в тому термометрі, який ми вам пропонували на початку, пам'ятаєте? And you do not need to report your number right now. Можете не писати свої цифри в чаті. Just notice. Просто зрозумійте для себе, от зупиніться в моменті, де я. Вище, нижче, щось змінилося. Дані для вас, пам'ятаєте? So I encourage you to take a look at the questions on the screen here and consider them. And this might be a time where we can transition into a discussion, questions, answers. I will read the questions. Okay, great. Thank you. Я зачитаю. Можна я розпочну з запитань по черзі? Ні, будь ласка, Дар'я, ще хвилиночку. Зупиніться і подумайте, як ви говорите і пояснюєте самогубство українською мовою. Я знаю, що мій переклад не самий прекрасний, тобто я вам перекладаю, як вам можу. Я бачу багато коментарів у чаті, нам Дар'я допоможе їх зрозуміти, але подумайте саме для себе. Як ви говорите українською? Які меседжі ви та інші отримуєте, коли ви говорите про самогубство? Чи є те, що ви говорите повагою до людини? Чи ви говорите з повагою? Чи те, що ви говорите, викликає у самих вас повагу? Тобто тут дуже важливо розуміти себе. І що ще було б корисно? Okay, I understand that we have a lot of questions and Daria, you want to start with questions, right? Так, якщо можна. У нас було 3 запитання, я їх в одне об'єднала. Чи можна вважати суїцидом татуювання, пірсинг або передозування наркотиками, смерть від передозування? Чи буде вважатись це суїцидом? Can you think that a suicide is a piercing, tattoo, and overdosage with drugs? Could you repeat that first part? So, like, can tattoo, piercing, Yes. and also overdosage with drugs be considered as suicide, like it's suicidal ideations? Tattoos and piercings are, I think, a very interesting topic.
Я вважаю, що татуїровки і пірсинг – це дуже цікава тема. I have a lot of tattoos myself. В мене дуже багато татуїровок самого я маю. And I know a lot of people who have a lot of tattoos. Я знаю дуже багато людей, в яких є багато татуїровок. There are many reasons why people get tattoos or piercings. Дуже багато різних причин, чому люди саме роблять татуїровки і пірсинг. But there is always a story. Але це завжди історія. Коли людина робить це, завжди є історія про це. Чому? Sometimes people get a tattoo to commemorate a date or being in a particular place. Іноді люди роблять татуїровку, щоб запам'ятати якусь спеціальну дату чи якесь місце, де вони були, щоб саме зробити, запам'ятати це. And sometimes the image is very meaningful for the person. І часто саме те, що намальовано, імідж, він дуже важливий для людини. In my experience of talking with people about their tattoos, most of the time the tattoo represents something important to the person. Коли я розмовляв з людьми про їх татуїровки, я завжди знаходив, що за кожною татуїровкою є якась дуже важлива історія, яка має значення для людини. And if we can be curious about what that importance is, then that can be a very valuable therapeutic tool. І якщо ми можемо відкрити себе і бути зацікавленими в тому, чому, що за історія, це може бути дуже таким гарним інструментарієм. Подумайте про це. And oftentimes that is a point of connection, which is one of the most important protective factors against suicide. І часто татуїровка – це саме це точка зв'язку з чимось, що зв'язок саме є однією з самих важливих тем для превенції суїциду. And there's even a tattoo that people get when they have overcome suicidality. І навіть є татуїровка, яку люди роблять, коли вони вже більше не відчувають суїцидності. От така точечка з це крапка з комою, зверху крапка, потім кома. Це люди роблять, коли вони вже більше не відчувають суїциду. От така цікава інформація вам, що люди роблять татуїровку, щоб сказати іншим, що все, я з цим закінчив. The semicolon in grammar represents a pause and then a restart of a statement or a sentence. Ця крапочка з комою, вона у граматиці, вона значить паузу і потім продовження думки, тому що. So some people get a semicolon tattoo to say that I had a pause in my story, suicidality, and now I'm continuing a new chapter. Тобто люди роблять саме цю крапочку з комою для того, щоб дати зрозуміти собі і іншим, що я закінчив частину цієї історії, я закінчив з суїцидальністю, з цими думками, і я продовжую далі. And the other part of the question was about substance use. І важлива частина запитання, вона інша, про вживання наркотиків, вживання інших речовин. Sometimes people do engage in substance use as something of a passive suicidality. Іноді люди
вживають речовини як така пасивна суїцидність. Це так? Sometimes substance use can be accidentally fatal. Іноді вживання речовин може якби випадково зробити не те, що було задумано. But for our conversation, the point that I want to highlight is that when someone is using substances, they may be more impulsive. Але те, що я хочу саме для нашої теми, щоб ви розуміли і пам'ятали, що люди, які вживають речовини, вони більш імпульсивні. So we will talk next time about recommendations, but this is one. Well, I'll just pause there. We'll talk next time about recommendations, and I have one to share. І наступного разу ми поговоримо саме про рекомендації. Especially where impulsivity is part of what's going on, it is important to decrease a person's access to lethal means of suicide. Тобто, коли людина імпульсивна, дуже важливо знизити можливості суїциду, тобто як можна менше зробити в житті можливості про суїцид, коли людина імпульсивна. The most lethal means are guns. І саме те, що для чого, коли вживає, що можна вжити для суїциду, це зброя, це пістолети, тобто зброя. I see a hand, so perhaps we can. Так, в кого піднята рука? Unfortunately, Тетяна. Тетяна, будь ласка. Ні, я перепрошую, що я випадково натисла. Не маю питань. Немає питань. Окей, ну, Тетяна. Дар'я Так, Хед. у нас є ще запитання. Нам написали, працює із військовослужбовцями в обласній психіатричній лікарні після участі у бойових діях і полону. Є випадки із незакінченою суїцидальною спробою і суїцидальною динамікою. У відділенні проводиться психосоціальна реабілітація, індивідуальні консультації, групові заняття і термін перебування 21 день. І просять поради щодо роботи з потенційними суїцидентами. Чи можна цю роботу проводити у груповому форматі? Я переслала, Наталія, вам в Директ це повідомлення. Okay, so the question is that a person works in the hospital in psychiatry department with people who came from the front line, and they are staying there for 21 days. And the question is like, can we work on this topic with in a group, and also like what we can do with people who are potentially like have a suicidal urge. So like what can be done with them? Excellent questions. Питання. We will, in a few weeks, talk about projects that can be done with groups. Через декілька тижнів ми будемо говорити про проекти, які можна робити з групами, саме в праці з групи про превенцію суїциду. For the sake of time today, I will just remind you of one point that we have made so far. Але щоб зберегти час, я вам скажу тільки про одну річ сьогодні. That a significant portion of the experience of suicidality is isolation, and so whatever we can do to connect people with other people and with a sense of meaning, that is always a good thing.
Тобто саме головне в суїциді – це ізоляція, відчуття ізоляції, саме відчуття ізоляції. Тобто чим більше ви можете зробити контактів, налагодженню контактів, налагодженню зв'язків між людьми, з іншими людьми, і тобто тим краще це важливо робити. І також знайти значення, тобто допомогти людині знайти значення в своєму житті, знайти значення, чому є сенс продовжувати далі, жити далі. Угу. So we have a few minutes left. I know there's a hand up, and Daria, I don't know if you have a question that you want to offer as well. У нас є ще один раз Чи є якісь ознаки, за якими можна дізнатися, що людина хоче скоїти суїцид? Адже далеко не завжди люди про це говорять відкрито. Are there any signs that a person would like to have suicidal ideations, but they are quiet, so like they do not verbally tell about it? Are there any other signs than verbal signs? Because not always people talk about it. This is why it is so difficult to accurately predict who will engage in suicidal behaviors. Тому дуже важко, ви праві, дуже важко зрозуміти, хто може бути втягнутим в суїцид. When we first meet someone, it can be very hard to know. Коли ми зустрічаємо людину вперше, це може бути дуже важко знати, що саме відбувається. So this is why we talk about being able to develop an environment where it feels okay to talk about. Тому ми кажемо саме про те, що дуже важливо мати такий простір, де про це можна говорити. Because relationships build trust, and when someone trusts, they are more likely to be honest. Тому що саме зв'язки, наші зв'язки з іншими, вони будують довіру, а в довірі люди можуть ділитися, можуть казати правду. But also, next time we will talk about the top risk factors and the top protective factors regarding suicide. І також наступного разу ми поговоримо про головні типи ризику для суїциду, і також про те, як зберегти людей від цього. And that is information which might help you figure it out. І це саме буде тією інформацією, яка, сподіваюсь, допоможе вам зрозуміти, дати відповідь на ваше запитання. Yeah. We have several people with raised hands. Do we have Yes. I think we're going to give Trish the last few minutes, if I'm not mistaken. Yes. So maybe we can, as a way of closing this conversation, taking care of ourselves, we want to offer a bit of a closing ritual. Ми хочемо зробити, дякую, вибачте, що ми не можемо відповісти на всі ваші запитання. Напишіть, будь ласка, Дар'ї, ми їх збережемо і, може, навіть почнемо наступну зустріч з цього. Але ми хочемо мати таке закриття офіційне і дати слово Тріші, щоб трошки ви могли попіклуватися про себе. Це важка тема, і щоб ви були з нами і зрозуміли себе. In other sessions, we have shared the benefits of what's called co-regulation.
В наших минулих зустрічах ми казали про те, як важливо і про бенефіти корегуляції. Co-regulation is the engagement of collective regulation exercises with one person or in a group. Корегуляція – це коли ми всі маємо і робимо, регулюємо одне одного в групі чи вдвох, людина з людиною. So it is taking the exercise Joe has gone through with you of where you are in your nervous system's response, in your emotional response, in your behavioral response to the situation you're in. Тобто, коли Джо на початку показував вам термометр, він хотів, щоб ви зрозуміли, де ви знаходитесь психологічно, емоційно, щоб ви зазирнули в себе. And partnering your nervous system in regulation with that of another person or in a group. Корегуляція – це коли ми, як партнери, працюємо і регулюємо свою нервову систему з іншою людиною чи з групою. As we engage in this topic of suicide, Joe has repeatedly talked about the importance of connection and community. Поки ми розмовляли про цю тему, про тему суїциду, Джо казав багато разів, нагадував про важливість зв'язків і важливість спільноти. To remind your body and your thoughts that you are not alone. Щоб нагадувати собі, вашому тілу і вашому мозку, що ви не одні. As we're going to engage in co-regulation, the benefits to your brain from a neuroscience perspective are tremendous. З точки зору нейропсихології, коли ви у корегуляції з іншими, дуже такий сильний ефект іде на мозок, тобто дуже сильний. If you can and able to turn on your video screen for this, it would be great. Якщо ви можете вмикнути камеру, буде дуже гарно для цього. To begin, find someone in this meeting right now who is going to be your co-regulation partner. Знайдіть когось, хто буде вашим партнером, тобто подивіться на людей, які вимкнули камери, і подивіться, давайте ми подивимося, знайдіть. And imagine yourself inviting and welcoming them into your ecosystem of healing. І завітайте цих людей в вашу екосистему зцілення. So reaching out to invite Vadim, Anna, Olia, Олі, Ганні, who I see on my screen, to take my hand, and find someone on your screen to take your hand. Тобто я вам пропоную дати комусь, беріть мою руку і дайте свою руку комусь іншому. And take your hand into their hand, placing it onto your heart. Уявіть, що ви взяли чиюсь руку, в свою руку і покладіть на серце. Close your eyes, holding their hand. Заплющіть очі, тримайте руку іншої людини. And as I hold the hand of Vadmir, I can feel the pulse and his rate of breath. І так як я тримаю руку Володимира, я відчуваю його пульс у собі. And he can feel mine. І він може відчути мою. And as you feel this, you're going to take a deep breath in for 4 counts and breathe out for 6 slow counts.
Так, поки ви відчуваєте інших людей чи іншу людину, ви можете вдихнути на Take a deep breath in 4 вдох і 6 видох. Вдихніть на 4, and slowly out на 6, дуже повільно. again. Знову вдихніть And out. і видихніть. As you breathe in, hold tight to their hand. Як ви вдихаєте, тримайте сильно руку іншої людини. And as you release your breath, send a message to each cell in your body and theirs that you are not alone. І коли ви видихаєте, пошліть меседж, що собі пошліть меседж, кожній клітині своїй себе пошліть меседж, і людині, яку ви тримаєте, ви не один, ти не одна. Take a deep breath in. Дихніть. And as you breathe out, І visualize healing oxygen that's sending to each cell in your body, healing kindness in your body and theirs. коли видихаєте, уявіть кисень, таку зцілювальну енергію кисеня, який проходить через ваше тіло і через тіло іншої людини чи людей, з якими ви знаходитесь. With the message to yourself and others, you are not alone. Пошліть меседж собі і іншим. Я не один, ти не одна, ви не одні. We encourage you to practice co-regulating daily. Ми пропонуємо вам робити корегуляцію кожен день. Знаходьте когось і робіть корегуляцію. Нагадуйте собі і іншим, що ви не одні. Either with someone virtually, with someone you know, but maybe you're not seeing at that moment, in a circle. Find a co-regulation partner, hold hands, go back to back so their back is to yours as you breathe in and you regulate together. Знаходьте когось поруч фізично, знаходьте когось онлайн, думайте, може, в думках, з ким ми не пов'язані, але тримайте спину об спину, тримайте руки, сідайте в коло, нагадуйте собі іншим, що ви не одні. Peace Дякую. be with you. Мир з вами. You are not alone. Ви не одні. And we look forward to seeing you again next week and in the future. Ми побачимо вас наступного тижня. Ми чекаємо на цю зустріч і у майбутньому теж. There are goosebumps and a lot of thanks. They say that like they have goosebumps. Дякуємо. Будьте в захисті. Мир з вами. Па-па. Па-па. Побачення. Дякуємо. Thank you very much. Thank you. Дякую. Thank you. Дякую. Have a nice day. Thank you. Thank you, Тім. Побачення. До побачення. До побачення. Дуже дякую. До побачення. До побачення. Have a nice day. Дякую. До побачення. Thank you. Thank you. Побачення.